Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Відсьогодні в Тернополі заборонено проводити масові заходи в приміщеннях. Таке рішення прийняли під час засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, навчальні заклади на карантин наразі не закриватимуть. На засіданні присутні близько 50 осіб. Це представники медзакладів міста, обласного та міського управлінь охорони здоров'я, обласного лабораторного центру, міського управління освіти. Навчальні заклади Тернополя на карантин не закриватимуть. Про це розповіла керівниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, в школах і дитсадках щоденно проводять вологе прибирання і дезінфекцію приміщень. На перервах, спортзалі, після кожного уроку, після кожного заняття, медсестра працює. Якщо виявлені такі випадки, що десь там дитина з температурою, її зразу ізолюють в кожному закладі без винятку, і дошкільні установи, і в школах у нас є так звані медичні кабінети, де ізольовані, можуть бути ізольовані діти. Самого ранку до цього часу жодного звітка зі школи про те, що десь перейшли відповідь, чи закрили, чи є прохання. Яких рекомендацій потрібно дотримуватися тернополянам, щоб уникнути зараження, розповіла заступниця начальника Тернопільського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Якомога менше користуватися громадським транспортом, тимчасово утриматися від поїздок, а також відкласти подорожі, які є не вкрай необхідними до країн, де є факти виявлення та поширення COVID-19. Людям віком старше 65 років саме обмежити себе від перебування у багатолюдних місцях. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, на Тернопільщині були дві підозри на коронавірус, але вони не підтвердилися. У хворих виявили грип типу Б. Ситуація ускладнюється тим, що все це накладається на сезонну епідемію грипу, яка триває. Це сезонна епідемія середньої інтенсивності. Станом на сьогодні перехворіло 8,1% населення. І в останні дні захворюваність дещо почала зростати. Чому в області незначно, на 3%. Захисних масок у більшості аптеках Тернополя на сьогодні немає. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Є декілька аптек, які мають в наявності. Інформацію про тих, хто має в наявності маски, всі необхідні дезінфікуючі засоби, щодня буде оперативно отримувати на свою електронну скриньку відділу охорони здоров'я міської ради, який зразу буде розміщати цю інформацію на всіх сайтах, на всіх ресурсах, які є в Тернопільській міській раді, в засобах масової інформації, щоб тернополяни знали, де продається та чи інший засіб, де продається та маска чи інше, де вони можуть її купити. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 30 осіб взяли участь у першому занятті курсів з вивчення жестової мови. Їх в Тернополі організували вперше, розповіла співорганізаторка курсів Інна Москалюк. За її словами, триватимуть курси 2 місяці. Заняття проводитимуть 2 тижні. Викладають жестову мову представники обласної організації Українського товариства глухих. Триває одне заняття годину. На ньому побувала Анжела Шова. Доброго дня. Бачите, ви привіталися зі мною, я привіталася з вами. Перше заняття викладачка жестової мови Надія Коцовська розпочала з вивчення абетки. Ще дуже багато слів буде на букву «Ч». Дуже важлива буква «Ч». «Ша». Оксана Назарко працює адміністратором магазину туристичного спорядження. Каже, чому вирішила прийти на курси вивчення жестової мови. Дуже давно хотіла вивчити мову. Бо потрібно взагалі і в роботі, і в звичайному буденному житті, бо є люди з вадами слуху навколо, і хочеться якось з ними також комунікувати. Восьмикласниця Тернопільської школи номер 6 Марія Літинська показує, які знаки жестової мови вона сьогодні вивчила. Це буква «Я». Починаємо, так? Це ось так. Це означає «добрий день». Тут треба мати хорошу моторику пальців і пам'ять, тому що це щось таке нове і завжди нове треба практикувати. Викладачка Надія Коцовська розповіла, скільки часу треба, щоб засвоїти жестову мову. Для того, щоб вивчити жестову мову, щоб можна було спілкуватися на рівні перекладача, треба місяців 4.
А в даному випадку ми вивчаємо базу, а далі, якщо буде бажаючий вчити, продовжувати більше, удосконалюватись, ми готові співпрацювати і далі. Методик як таких немає. Будемо вчити так, як вчили мене. Я вчила жестову мову з нуля. У мене вдома немає батьків, які не чують, бо інша справа, коли хтось знає ази жестової мови. Я вчила з нуля і буду точно так само вчити інших. За 2 місяці учасники курсів мають вивчити 1200 слів. Наше завдання – це, щоб кожна людина на базовому рівні розуміла і могла би сказати слова, і могла би сказати вже речення і говорити. Щоб за два місяці ми хочемо дати людині базовий рівень розуміння жестової мови. Ми хочемо зробити цей світ комфортніший для всіх, тобто щоб нас у цьому місці людина кожна розуміла один одного. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині є 1247 людей з вадами слуху. У Тернополі їх понад 400, повідомила голова обласної організації Українського товариства глухих Надія Коцовська. Організували курси вивчення жестової мови в Тернополі члени громадської організації «Молодіжне об'єднання «Файне місто». Мета проєкту – заохочувати людей до вивчення жестової мови, популяризувати інклюзію та розвивати толерантне суспільство в Україні, розповіла Інна Москалюк. Українське товариство глухих заснували в 1933 році. Зареєстрували в Міністерстві юстиції України його 5 жовтня 1992. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.